Апеляційний суд Дніпра не задовольнив скаргу прокуратури щодо збільшення застави для Михайла Лисенка. Заступника міського голови підозрюють у розкраданні бюджетних коштів під час ремонту нового мосту. 27 жовтня суд звільнив пана Лисенка з-під варти під заставу у 600 тисяч гривень. В апеляційній скарзі прокурор вимагав збільшити розмір застави до 29 мільйонів, тобто не менше встановленої суми збитків. Сторона захисту вважає розгляд скарги незаконним. Мовляв, термін дії ухвали, що її оскаржує прокурор, закінчився 11 листопада і змінити її вже не можна. Коли навіть прокурор відмовляється, в тому числі, відмовитись від апеляції, ти ж вже ж розглянув, вибачте, як я вам вказував 11 листопада щодо змін запобіжного заходу. Ти вже добився свого судового рішення щодо змін. І там, дивіться, там всі були ті наведені фактично доводи, що були наведені і в ці апеляційні скарги. Тобто розглядалось двічі одне і те ж саме, таке взагалі неможливо. На жаль, суд апеляційної інстанції прийняв рішення відмовити задоволення нашої скарги, і це рішення є остаточним. Але наша позиція, що надто мала застава для підозрюваного Лисенка. Лисенка Михайло Олександрович отримав винувальний акт, і відносно нього, і інших учасників організованої групи, кримінальне провадження направлено до суду.